За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Шестеро дітей загинуло в один день на Одещині. Трагедія сталася в селі Шабо на вулиці Кооперативній. Близько 4-ї ранку у приватному будинку почалася пожежа. Господиня намагалася спочатку самотужки погасити вогонь, втім полум'я спалахнуло ще більше і опекло жінці руки та обличчя. Після чого та миттєво вибігла з будинку, в якому ще залишалися шестеро дітей. Батька на момент загорання вдома не було. Рятувальники вже за 6 хвилин прибули на місце події. Втім, вогонь вдалося погасити тільки за 1.5 години. Після того з-під завалів почали діставати дітей, проте ті були вже без жодних ознак життя. Наймолодшим діткам-близнюкам було всього по 5 місяців, найстаршому – 10 років. Мать, знаходясь вдома зі своїми 6 дітьми, вибіжала на вулиці позвати на допомогу, оставила вдома дітей. В це час, во время пожежі, обвалився потолок. І мати не змогла спасти своїх 6 дітей. Мати та батько дітей зараз у шоковому стані, не спілкуються з журналістами. Як повідомляють у поліції Одеської області, родина, в якій сталася трагедія, на обліку в соціальних службах не була. А сусіди та місцеві мешканці відзиваються про родину тільки позитивно. Проте, за даними поліції області, надзвичайна подія сталася через необережність самих батьків загиблих дітей, які обладнали в кімнаті обігрівач. Предварительная информация – это возгорение самодельного каменя. За фактом загибелі дітей вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки». Проте слідство ще триває. Чи будуть батьки відповідати перед законом, поки невідомо. Через страшну загибель 6 дітей 22 квітня на Одещині оголосили Днем жалоби.